У цьому будинку на вулиці Шнейрсона сталася трагедія. Жінка 29 років, ймовірно, вистрибнула з балкона багатоповерхівки. У неї на руках була 5-річна дитина. Вони впали ось на цей піддашок. Жінка загинула на місці. Дитину ушпиталили. Інцидент стався приблизно о 6 вечора 16 листопада. Жінка жила на 4-му поверсі 12-поверхового будинку. Сусіди розповідають подробиці того страшного вечора. З определеними некоторыми жильцами этого дома разговаривали, шутили. И где-то в 6 часов я узнаю, нет, еще половина седьмого узнаю по вайберу, у нас группа в вайбере, что случилось вот такое страшное. Трагедия, вернее. На улице приехала, ну как бы оперативно приехала криминальная полиция. А вот потом еще машина полицейская. Мешканці будинку кажуть, у домі багато жильців. До того ж, вони часто змінюються, тож загиблу не знали. Я нічого не бачив, я тільки побачив, що в групі дому було повідомлення і все. Тобто я нічого більше не знаю. Це самогубство чи нещасний випадок? У мешканців думки різняться. Ну, на себе брати, звісно, бути криміналістом, ну, скоріше всього, мабуть, все-таки те, що ви говорите, второе, хоч це страшно говорити. Ну, скоріше всього. Моя сусідка сказала, що вона чула, що отак жінка стрибнула, упала, убилася, а дівчинка з неї на що-то, ну, в общем, не убилася. Ну, що, чого, за що, не знаю, не можу сказати, чого. Значить, яка-то причина ж була. Лікарі кажуть, дитина дивом вижила. Наразі у хлопчика множинні перелами кісток, черепно-мозкова травма, забій органів грудної клітини та червної порожнини. Прогнози щодо одужання, кажуть медики, робити зарано. Тому що на сьогодні ще є критичний стан. До того часу, поки ми не стабілізуємо вітальні функції, вітальні показники пацієнта, прогнози щодо одужання або якихось там залишкових явищ, то не можна ще давати їх. Приблизно гострий період сполученої травми, він триває біля 5-7 днів. Після 5-ї доби можна вже строїти якісь остаточні прогнози. Поліція розслідує справу та встановлює всі підробиці інциденту. Відкрито два кримінальні провадження – самогубство та замах на навмисне вбивство. Данию Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».